Новенький, ще не запилений автівками МАФ виріз на порозі гуртожитку з місяць тому. Алкоголем та цигарками тут торгують відкрито, немов цукерками та ситром. Для тих, хто любить зазирнути у чарку, споруда немов намащена медом. А для підлітків, що опинилися подалі від батьківського дому, привід відчути доросле життя на смак. Щоб переконатися у цьому, ми пішли на експеримент. Ксенії 17 років. Для нас дівчина погодилась продемонструвати усю доступність придбання горілчаного напою – неповнолітньою особою. У мене цього взагалі нічого не спросили, скільки мені років, і просто мовчки продали от це пиво і сухарики. Після побаченого ми поцікавились, чим керувалась продавчиня, даючи в руки пляшку пива дитині. Здравствуйте, а скажіть, будь ласка, чому ви продаєте несовершеннолетнім алкоголь? А разве це несовершеннолетній? Ви не попросили у неї паспорт? Ну, вона не виглядить на несовершеннолетнюю. Ну, так, а паспорт же потрібно попросити. А мне у каждого тогда человека спрашивать паспорт? Да, по закону. А вы так часто делаете? Нет, конечно. Но я вижу, что человек не выглядит на этот возраст. Тут дівчина мешкає із мамою. Пані Любов у шоці. Терпіти постійні гульби ще пияк, вже знесилилась. Меня это очень возмущает. Не спросивши, сколько ей лет, не попросивши у нее документы, ее личность удостоверить, меня это очень возмущает. І це не тільки, я так розумію, що якщо моєму дитину продали, то за цей місяць це вже, мабуть, не перший випадок. Інший бік гуртожитку підпирає ще один алкогольний збудник. Пані Світлана переселилася сюди із Донбасу 5 місяців тому. Вікна її нового помешкання виходять прямісінько на щонічний Голлівуд. Від нього жінка ледь не отримала нервовий зрив. Я жила на цій стороні, на другому поверсі, у мене вікна виходили на ці кіоски. Тут цілу ніч напролюд, до 4-5 утра. Потом песни под гитару, маты, драки. Если делаешь замечания и просишь просто по-человечески, потому что нужно выспаться, элементарно выспаться, начинают бросать в ответ в окна. Дирекція коледжу звернулася до міліції та міської влади. Там проблему владнали, але лише на папері. Райвідділ міліції, де написано, що в ході розгляду вказаного матеріалу в кіоску була опитана громадянка Літвіненко Ольга Володимирівна, яка є реалізатором, і пояснила, що в указаному торгівельному павільйоні не ведеться реалізація тютюновими та алкогольними напоями. Горсовіт наш відповів, що в них ведеться цілеспрямована планова робота щодо ліквідації незаконно встановлених мафів за матеріалами звернення надіслано листа до ДМУ МВС України Дніпровської області про вжиття відповідних заходів. І доки листи ходять по інстанціях, горе-комерсанти продовжують заробляти копійчину на житті та здоров'ї дітей. Яким буде майбутнє України із пляшкою горілки в руках? Здогадатися неважко. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.